Війна знову забирає найкращих, мужніх та світлих людей. Так, 29 серпня поточного року з рук рідних війна забрала ще одного гідного сина – своєї держави Василя Бабича. Сьогодні у Кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері відбувся чин похорону та прощання з полеглим воїном. Віддати останню шану та подякувати за мирне небо над головами прийшли рідні та друзі. Помолилися, аби душа Василя знайшла спокій на небесах. Василь був молодим, життєрадісним, щирим та хорошим хлопцем. Його душа була творчою, адже юнак вмів гарно співати та грати на гітарі. Хлопець мав багато мрій та планів у житті. Надзвичайно любив свою родину і рідну землю. Василь Бабич народився 6 грудня 1995 року. Пішов захищати рідну землю ще з 2017-го. Був командиром розвідувальної роти 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Таким він і залишився. Лишиться у пам'яті кожного з нас. За час служби Василь зарекомендував себе як хоробрий та відчайдушний воїн. Він не боявся глянути в очі ворогу та йшов до кінця. Сьогодні побратими віддають останню шану та схиляють голови. Василь продовжить захищати нас вже з неба, адже пам'ять про його подвиг житиме у серцях вічно. Свій обов'язок перед країною Василь виконав. Проте злощасна війна обірвала життя хлопцеві. Зараз Україна бореться за свою свободу та тих воїнів, що щодня виборюють для нас мирне небо. Висловлюємо щирі співчуття родині, батькові та сестрі Василя. Юнак житиме в наших серцях вічно, допоки житиме пам'ять про нього. Про його подвиги ми ніколи не забудемо, адже герої не вмирають.